розпочне сьогоднішнє шоу команда переможниці минулого сезону «Голос діти» Тіни Кароль. Ну що, найскладніше обрати трійку так, щоб кожна дитинка могла показати, на що вона здатна. Міша, далі піде. Ліліана, фанатка Алли Борисівни, та Поліна. Пісня про Редьку не дала мені спокою. Я буду із кожен лізь. Буде складно спеться. Они расслабятся, думают, что я им не конкурент. Хочу, чтобы вы заспевали песню Аллы Борисовны и Пугачёвой. Она знала эту песню, как-то у нее больше получалось. Лилиана себя чувствует слишком уверенно в этой песне. Я начала всех раздражать. У меня сердце туда. Как Тіна сказала, страх это глупость. Да. Ви хотіли бачити вокальний бат? Тримайте. Поліна Писарцова з Харківщини. Коли я вийду на сцену, я буду піранью, щоб і з'їсти. Міша Кісельов з Одеси. Я, як настоящий мужчина, буду боротися по-чесному. Ліліана Капоцька з Мінська. Я готова йти до кінця. Ви молодці, ви все пам'ятаєте, ви розпочинаєте, моє серце розривається, я за вас переживаю. Ви мене справжні артисти, справжні молодці. Я вам пишаюсь. Розпочинайте. Нас б'ють, ми літаєм, сміємося.
Киселёв. Лилиана Камоцька. Здравствуйте, уважаемые дети. Как вы красиво сейчас все исполнили. Как по-честному. Спасибо. Глаза у меня мокрые. Тина, я очень не завидую, потому что выбор сложный. Боже, что же будет происходить, когда мои дети будут петь? Мне интересно спросить, о чем вы пели, о чем вы думали, когда пели эту песню? Мы учимся на своих же ошибках и растем. И молодец, поднимаемся. Какой. Молодец. Молодец. Слушайте, ребята, я хочу вам сказать, начинать открывать, всегда быть первыми, это очень тяжело. Вы умнички, молодцы, браво вам, аплодисменты всем. Правильно, Тина построила песню. Каждый показал себя, абсолютно три разных голоса. И так по-взрослому мы спели эту песню своими детскими голосами. Я помню, у тебя была мечта, чтобы ты висела на доске почета. Вот скажи, да. Пожалуйста, ты видела свою фотографию? Что? Еще нет. Вот, Полина, мне кажется, что вашу фотографию уже вот прямо сейчас вешают где-то очень-очень большую. Сейчас монатика срывают. А однозначно. Плакаты меняют. Тогда я Лилиану поддержу. Лилиана, я отдаю свой голос тебе. Спасибо. Меня подкупили глаза Полины. Спасибо. Мне было немножко обидно. Тиночка, ну хлопці розібрались собі, дівчат. Вибір треба зробити. Плескаю вам. Я не знала, що ви будете першими сьогодні відкривати бої. Я люблю кожного з вас. Знаєте це. Далі піде зі мною. Внутрішнє предчувствие говорило, ти зможеш. Дитина, яка дуже сумлінно працювала. Хоч би мене вибрали, хоч би мене вибрали. Людина, яка не помилилась жодного разу під час пісні в усіх моїх проханнях. Серце колотилося. Далі йде Михайло. Міша. Такі бійці, ви такі молодці. Дякуємо вам, дівчата. Дякую вам огромне, мені дуже приємно було з вами працювати. Мої хороші, ви пам'ятаєте, ви знаєте, що я завжди поруч вас. І якщо ми зустрілися, то це назавжди. Мені, знаєте, як буде приємно старенькою бабцею сидіти коло екрану, дивитися на вас і казати, а оці були в мене в команді «Голос діти». Зараз вони вже такі справжні артистки. Я буду купляти білет на ваш концерт. Дякую вам дуже. Дівчата, дякуємо вам. Я проведу моїх красунь. Я чекаю на вас після програми, чекаю зустрічі зараз з вами, добре? Цьома. Я не знаю, що не так зробила я, що мене не вибрали. Ми виступили всі на рівних силах. Це овації звучать Міші, який проходить наступний етап і буде представляти, Тіночка, твою команду далі. Я впевнена, що ти готовий працювати і далі, і робити такі семимильні кроки, які ти зробив. Я тобі за це дякую, але ти знаєш, що зі мною непросто. Я хвалю дуже рідко, і я знаю, що ти, в принципі, готовий. Молодець. Емоції просто неймовірні. Ну ось так це виглядає. Діма. Дуже сильне начало. Я тебе хочу сказати, що тебе преподавательський талант, сумасшедший, коли ти будеш бабушкою, будуть цілі школи ім'я Тіни Карелі, надписи тут сиділа, працювала, давала цінні совети для вокалістів Тіни Карелі. Я тобі пропоную нацарапати на цій парті, адже ми ніби як за партою тут сидимо. А я тут написав. Тут була. Вот, тут здесь был Потап, і он був хорош, тут було написано. Да, посмотри, як я справлюсь. Я так посмотрел, лучше с Тиной не связывать. Она и не делает ничего на тяп-ляп. Она может ведь линейка. Ты ж горяхлый. Мне кажется. Спонсор показу – компания «Нова будова». Счастливі люди живуть в ЖК «Щасливий».